1 червня минулого року в Україні та на Тернопільщині, зокрема, стартував пілотний проект державного регулювання цін на ліки для людей з гіпертонічною хворобою. Вже в листопаді лікарі почали виписувати рецепти на такі препарати. Для людей, які стоять на обліку з гіпертонічною хворобою, з артеріальною гіпертензією, бо є супутня патологія, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря чи лікаря-кардіолога за випискою рецепту. І з тим рецептом підійти в аптечний пункт чи в аптечний заклад для реалізації медикаментів. Хворому відпускають медикаменти по знижках, а держава тоді аптечним закладом компенсовує ті ціни. До проекту залучили людей з гіпертонічною хворобою, бо найбільшу смертність в світі та в Україні реєструють від гострої серцево-судинної патології, пояснює Лідія Чайковська. Наразі на Тернопільщині медики виписали більше 120 тисяч рецептів на препарати, які люди з гіпертонічною хворобою можуть отримати зі знижкою. Кошти є, кошти поступили в область. Ми навіть йшли таким чином, щоб роздавати людям рецепти, ходити по хатах, бо не всі люди знають. Прохання все-таки жителів області, хто перебуває на обліку з приводу артеріальної гіпертензії чи гіпертонічної хвороби, підійти до свого сімейного дільничого лікаря за випискою рецептів і отоварити цей рецепт у аптечному закладі. На Тернопільщині, каже Лідія Чайковська, налічується більше 270 тисяч людей з гіпертонічною хворобою.